Штормове попередження через грози вночі місцями, а вдень по всій території області, подекуди з градом, оголосили синоптики на суботу, 8 червня. В найближчі дні погода на Тернопільщині нічим не відрізнятиметься від того, яку ми спостерігаємо зараз. Очікуються короткочасні дощі, грози, вдень подекуди з градом. Проте температурні показники будуть достатньо високими. Вночі 10-15 градусів тепла, а дені підніматимуться до 23-28 градусів тепла. Така погода, каже Оксана Софінська, буде на Тернопільщині найближчі 5-6 діб. Далі дещо похолодає. В подальшому при проходженні холодних атмосферних фронтів в нас температурні показники будуть знижуватися. Ну, це вже ближче буде до половини місяця, числа 12-13. Ми очікуємо, що через територію Західної України пройдуть холодні атмосферні фронти і відповідно температури повітря знизяться, а дощі поки що припинятися не будуть. В окремі години можливі перериви, так як ми маємо можливість спостерігати зараз, а в другій половині дня місцями по області пройдуть короткочасні дощі від невеликих до помірних, а місцями, можливо, і сильні. Дощитиме на Тернопільщині ще впродовж 10 днів. Синоптики щодня прогнозують короткочасні дощі з грозами та градом.